граємо і співаємо. Так, яку ви хотіли? Щоб ти не прийшов. Так, і чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Ей! Ще коня не мав, ще стежки не знав, ще майтиму скава. Ще коня не мав, ще стежки не знав, мабуть, не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Дай межа, сестра, і подай не зросла, сідельце сховала. Наймерша сестра і сідаль не знайшла, та його сховала. А старша сестра сідаль не знайшла, коня осідлала. І старша сестра сідаль не знайшла, і коня осідлала. Що тебе кохала, поїдь, братику, до дівчинки, що тебе чекала. І поїхали ми. Чекай, не так, Саня, ми пізніше поїхали, а там було ще таку. Тече річенька, і невеличенька, скочу, перескочу. Віддай ти мене, моя дружінько, за кого я схочу. Віддай ти мене, моя матінко, за кого я хочу. Пісню виконували два народні артиста, Саньок, мій друган, Пайлик і Руслан. Руслан, сусід, кушнєр. Ну і я, найменш ваш слуга. Тетя Ліна, вам привіт там всім в Америці, в Каліфорнії. А так. Все. Дай я заграю, для тебе, Коля. Давай.